Головуюча суддя у Хабарницько-прокурорській справі Оксана Голуб за кілька хвилин до початку щось активно обговорює в коридорі суду. Зрештою, з запізненням у 20 хвилин резонансне засідання розпочинається. Судове засідання оголошується відкритим, проводиться підготовчий судовий розгляд по кримінальному провадженні. Обвинувачених двоє – колишні прокурори Подільського району Олексій Білий та Сергій Нечепоренко. Їх гучно затримували на гарячому якраз в переддень професійного свята – Дня прокуратури. 150 тисяч доларів хабара за закриття криміналу. Саме це їм інкримінують сьогодні. Процес наочно проілюстрований світлинами. Оперативник тримає чоловіка на бруківці, а поруч – банкноти. Їх арештовують, а вони виходять під величезні застави. Більше 3 мільйонів з кожного – ціна свободи. Екс-прокурори, в деклараціях яких не набагато більше 100 тисяч на рік, гроші знаходять. 3,5 мільйони. Ну, не так, ну. Де взяли такі гроші? Помогли добрі люди. Я не винен. Мені є настроєння зараз спілкуватися з вами. І одразу просить перенести розгляд справи. Мовляв, адвокатів немає. За ту відсутність участі захисників судовий розгляд проводити неможливо. А вам відомо, чому адвокат Горошко чи хто буде представляти ваші інтереси, не з'явились сьогодні? Відомо. Я не можу дзвонитися, немає зв'язку з нами. Суддя слухняно погоджується. Суд, порадившись на місці, ухвалив відкласти підготовчий судовий розгляд з метою недопущення порушення прав обвинуваченого. А представники Генпрокуратури відсутність захисника пояснюють елементарно – намаганням затягнути справу. Навіть попри докази і ймовірний термін – близько 12 років тюрми. На нашу думку, доказів було достатньо, саме тому обвинувальний акт було передано до суду. Особисто на мене жодного тиску не здійснювалось, мені нічого не заважає здійснювати свої повноваження. Утім, побоювання щодо судової поруки таки є, адже на етапі розслідування обвинувачення вже стикнулося з тиском і на прокурорів, і на дивні рішення суду. В ході досудового розслідування стороною захисту вживалися всі можливі заходи, спрямовані на затягування слідства. Окремої уваги заслуговують факти підігрування підозрюваним з боку судових органів. Більшість арештів, накладених на майно хабарників, у ході розслідування безпідставно знято суддями. Іноді навіть без виклику прокурора в судове засідання. Не дивно, адже загальновідомими є факти родинних зв'язків одного з підозрюваних з особами, дуже впливовими в судовій системі. Дуже впливовий – це натяк на Сергія Ківалова, зятем якого начебто є Сергій Нечепоренко. Однак сам колишній прокурор родинний зв'язок виключає і анонсує багато цікавого попереду. Хто вам Сергій Ківалов? Я з ним знаком, але ніяких родинних відносин у нас немає. В процесі багато буде цікавих речей, але поки я нічого розважати не хочу. Будете присутствувати на заданнях, багато цікавого услышите. Кого і в чому збираються сенсаційно викрити прокурор, застуканий із мільйонами? Надзвичайні новини готуються розповісти у найближчих випусках.